Усього 4 кроки, і ти в Збройних силах України. Добровільно і без жодного тиску з боку ТЦК Міноборони презентувало нові правила рекрутингу до війська. Про це днями повідомила прес-служба відомства. Новий алгоритм покликаний замінити застарілі підходи на зрозумілий механізм добровільного залучення до військової служби через центри рекрутингу та онлайн. Для цього кандидату треба пройти 4 етапи – брати посаду та військову частину у центрах рекрутингу. Далі мають покликати на співбесіду з представниками військової частини. Детальніше про це поговоримо далі. Олексій Бежевець, радник Міноборони України, з питань рекрутингу доєднується зараз до нашого ефіру. Пане Олексію, я вас вітаю. Добрий день. Пане Олексію, отже, рекрутинг – це не про мобілізацію, а про добровільне залучення. Як ви роз'яснюєте цю от відмінність потенційним кандидатам? Чому це важливо? Ми говоримо про те, що якщо людина бажає себе знайти у лавах Збройних сил, у неї зараз є така можливість. Є можливість прийти, задати всі питання, які цікавляться, з'ясувати, які є вакансії, в якій частині, де ця частина знаходиться, які є вимоги до конкретної вакансії цієї частини. Поспілкуватися з уповноваженим офіцером з цієї частини, власне, щоб зрозуміти, як частина бачить цю людину у себе. І якщо дійсно складається, людині підходить така вакансія, а частині підходить така людина, далі рухатися по тому якраз алгоритму, про який ви почали розповідати. Тобто зараз чітко генеральним штабом передбачено алгоритм для добровольців саме. Ми говоримо про людей, які добровільно виявили бажання, прийшли, поцікавилися, вибрались, шукають себе в лавах Збройних сил. Передбачено чіткий алгоритм, як реалізувати себе, як знайти своє місце і як оформитися в конкретну військову частину. Ці правила почали діяти не так давно, буквально 2 тижні пройшло, як вони впроваджені, доведені до усіх військових частин, до усіх ТСК та СП, до усіх навчальних центрів. Відповідно, уся вертикаль військова знає, як цей алгоритм працює. Ми це людям пояснюємо. І навіть якщо десь якісь непорозуміння виникають, людина є можливість вимагати дотримання чітких правил, які доведені до усіх військових. Скажіть, а як от добровільний характер рекрутингу співіснує з професіоналізмом та спеціалізацією, необхідною для певних ролей у ЗСУ? Будь-яка цивільна особа, якщо от не мала вона раніше жодного стосунку до Збройних сил, ніколи не служила, та абсолютно цивільна особа. Держава передбачила, що така особа після оформлення в обов'язковому порядку проходить базову загальновійськову підготовку. Визначено, що це мінімум 1 місяць. Людину вчать. Далі, якщо людина заходить на посаду, яка передбачає певну спеціалізацію, тобто це не просто там стрілець, допустимо, та? А за фахом. Людину треба підготувати. Далі відбувається фахова підготовка. Вона теж триває кілька тижнів, до 1 місяця може займати. Відповідно, людину вчать. І людину вчать якраз на ту позицію, на яку вона заходить у військову частину. Щоб людина мала навики і вміла і могла виконувати поставлені завдання. При цьому, в самому початку, безумовно, особливо це стосується, і в першу чергу це стосується рекрутованих, тобто добровольців, враховується їхній попередній досвід, враховується їхній фах, враховується де, чим, як вони займалися і, власне, куди вони хочуть потрапити. Звісно, іноді буває, незважаючи на всю палітру доступних вакансій, що людина каже, наприклад, та я там бухгалтер, а нема. Наразі, от, допустимо, в конкретному рекрутинговому центрі пропозиції бухгалтера. Людині кажуть, або почекай, або давай ми тобі підберемо щось подібне за твоїм профілем, щоб ти міг себе знайти і реалізувати, власне, свої навики, в тому числі і Збройних сил. Пане Олексію, а кому можуть відмовити у рекрутингу? І, можливо, наведете приклади, якщо це було, і на якому етапі це можуть зробити? Звісно, дивіться, рекрутинг, власне, в тому і полягає, що це людина добровільно приходить і виражає своє бажання. Тут немає жодного елементу якогось примусу. Ось, відповідно, людина повинна погодитися на ту позицію, яку їй пропонують. І на цьому етапі, звісно, відбувається комунікація з людиною. З нашого досвіду, зокрема, по функціонуванню Львівського рекрутингового центру, були відмови людям і на цьому етапі. По-перше, по віку. Приходять дядьки, яким уже за 60, кажуть, я хочу служити. Так?
Ось, з людиною спілкуються і ну, розуміють, що насправді за тим профілем, який є у людини, зважаючи на вік, станом на сьогодні, ті вакансії, які є в рекрутингових центрах, ну, не підходять. Плюс, крім цього, звичайно, по здоров'ю. Здоров'я перевіряється, оцінюється безпосередньо під час медичного огляду. Тобто це вже процес оформлення починається в ТСК та СЦ. Звісно, за результатами медичного огляду людині можуть відмовити, оскільки є чіткі показники, коли вона не може служити за своїм здоров'ям. Це фактично два основних фактори. По іншим моментам, в обов'язковому порядку при оформленні людини в ТСК та СП проводиться відповідна оцінка такого кандидата. І, звісно, можуть бути випадки, коли на ту посаду, на яку людина хоче зайти, ну не підходить вона. Ні, можливо, за освітою, ні за навиками, ні за здоров'ям, як я вже сказав. Тобто людині можуть відмовити. В такому разі, в залежності від того, на якому етапі це стається, людині пропонують іншу вакансію. А якщо мова йде, зокрема, про рекрутинг, про який ми говоримо, тобто чітко визначену військову частину, пропонують відповідно іншу вакансію в цій військовій частині, яку людина обрала. Тобто далі йде комунікація і процес власне підбору і знаходження людині конкретного місця, яке їй буде цікаво, і на яку посаду вона дійсно підходить. А от розкажіть нам, будь ласка, як зараз виглядає топ-лист запитів від Збройних сил України і навпаки топ-лист очікувань від кандидатів? Насправді щотижня ми моніторимо цю ситуацію і немає жодного тижня, який би був тотожній попередній. Тобто динамічно ця палітра доступних вакансій змінюється. І зважаючи на масштаб зараз сил оборони, можна без применшення сказати, що це зараз найбільший просидавець України, так? То вакансій доступних маса. Важливий дуже момент, і зараз ми на цьому наголошуємо. Згідно з тим алгоритмом, який затвердив Генеральний штаб, є пріоритетного комплектування. Тобто є військові частини, десятки військових частин. Держава в особі Генерального штабу визначила, вони повинні комплектуватися в першу чергу. І саме в ці військові частини людей добирають, людей рекрутують. І саме в цій військовій частині цього переліку люди можуть зайти на будь-яку доступну вакансію, якщо, звичайно, і вони погоджуються, і частина обирає, дійсно бачить кандидат, який підходить. А з тих вакансій, які є, медики, водії, бухгалтери, анестезіологи, стрільці, звичайно, ремонтники артилерійського обладнання, різні абсолютно професії, зараз за фахом себе можна знайти в армії фактично будь-кому, іноді це просто вимагає трошки більше часу і зусиль. А скажіть, будь ласка, що зараз більше користується попитом? Люди приходять в центри рекрутингу чи все-таки подають заявки онлайн? Це насправді два процеси, які відбуваються паралельно. Просто коли ми говоримо про онлайн-подачу, а онлайн ми зараз можемо скористатися доступними вакансіями на чотирьох онлайн-платформах «Бокі», «Роботи», LobbyX та OLX робота, тобто можна там знайти вакансію, яку розміщує безпосередньо військова частина. Тобто відповідальна особа військової частини вакансію там розміщує, це як дошка оголошень. І людина, яка відгукується на таку вакансію, вона зрештою комунікує з конкретним офіцером конкретної військової частини. Це один варіант. Інший варіант – дивитися, знову ж таки, в інтернеті на сайти військових частин, так само вони викладають свої власні вакансії. Далі ми говоримо про, якщо не онлайн, а фізично прийти, це рекрутингові центри, це або рекрутингові групи, які безпосередньо від військових частин до себе рекрутують, або це ті рекрутингові центри, які ми зараз активно розвиваємо і відкриваємо, і незабаром побачите по всій Україні, наша мета такі рекрутингові центри відкрити. І особливість якраз та, що це не просто контакт якийсь онлайн там по телефону, обмінятися імейлом чи якимось таким чином, це є можливість прийти. Це можливість поспілкуватися з цивільною особою, у якій є ці вакансії, у якій є контакт з військовою частиною, у якій є контакт при потребі з фахівцями в Києві, які їй допоможуть. Для того, щоб задати всі питання і спробувати власне себе знайти. От так ми це бачимо і максимально зараз будемо розвивати цю ініціативу, щоб людям дати можливість почути, що, як, де, коли, і, власне, завоювати довіру людей до того, що цей процес дійсно є прозорий, він є зрозумілий і він працює. А скажіть, яким чином ви аналізуєте та адаптуєте вакансії до потреб армії та побажань кандидатів? Насправді,
ми отримуємо вакансії, коли ми говоримо саме про рекрутинговий центр, та безпосередньо з військової частини. Тобто командира є потреба, він бачить, та у мене немає водія, у мене немає медика, у мене немає діловода, у мене немає там ще якоїсь позиції. Він ці позиції, він не зазначає, що кількість, тому що це інформація, яка не підлягає розголошенню, але саму вакансію, та, перелік таких вакансій, чи військова частина надає рекрутинговому центру. Рекрутинговий центр акумулює, відповідно, ми маємо, знаєте, палітру вакансій з різних військових частин з певною специфікою по кожній, з можливістю уточнити якісь деталі конкретно там. Підходить людина, каже, а у мене така професія, я себе шукаю найближче до свого попереднього цивільного досвіду. Я там, не знаю, бухгалтер, айтішник, інженер, фінансист, юрист, та хто завгодно. І далі відбувається пошук. А де вакансія, яка є вільна, та найближче підходить під профіль цього кандидата. Звичайно, що є випадки, їх багато, коли немає ідеального співпадіння. Умовно кажучи, приходить бухгалтер, а немає зараз в цьому рекрутинговому центрі наявної вакансії бухгалтера. Ну і, власне, можна зрозуміти, ну, не потрібно армії 20 тисяч бухгалтерів, 40 тисяч юристів або 50 тисяч айтішників. Ну, це можна зрозуміти, тому що все ж таки ми говоримо про військовий підрозділ. Але в кожному військовому підрозділі, тим більше в великій системі, якою є військо, та є забезпечення, є логістика, є ремонт, є діловодство, є багато функцій, де люди потрібні. Власне, відповідно, ми кажемо, шукайте, знаходьте, це зараз є можливим. Дякую вам дуже, пане Олексію, за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Спасибі. Я нагадаю, це був Олексій Бежевець, радник Міноборони з питань рекрутингу.